Доброго дня. Скажіть, будь ласка, у вас там у федерації вже збирають підписи, щоб якось воювати з МОКом за те, щоб карате все-таки залишили в програмі Олімпійських ігор? По-перше, я вже екс-президент. Почесний. Почесний президент, почесний тепер. І, знаєте, як я хочу прокоментувати. Знаєте, в Україні ще 5 років тому існувала стаття за незаконне викладання карате, яка була видалена з кодексу лише в 16-му році. А сьогодні, 5 років по тому, ми веземо 2 нагороди з Олімпійських ігор. Я гадаю, непогана динаміка. Дебют у карате просто неймовірний на цих іграх. Чи відчували ви до ігор, що буде 2 медалі? Ну, якщо говорити про те, що прогнози річ невдячна і... Я завжди кажу, що їх не потрібно робити, але 2 медалі з моїх вуст звучало. Можу сказати, що десь це мої очікування. Колір медалей мене не до кінця задовільняє, і їхній метал, але їхня кількість, хоча можна було і більше. Тобто це план. Сьогодні головним герой дня Стас Горуна. Він впевнено пройшов свою групу і вийшов до півфіналу. В півфіналі поступився дуже досвідченому супернику, який здобув в підсумку золото. Що можемо сказати про виступ Стаса Горуни? Я думаю, що насправді п'єдестал дуже логічний. Не знаю, в якому порядку б мали розташуватися ці спортсмени, але так чи інакше і Буза, і Агаєв, і Горуна в трійці. І це, як на мене, справедливо. Ну, так... Це група мінус 75 кілограмів, вагова категорія, це завжди найскладніша, дехто називає її група смерті. Тобто всі спортсмени надзвичайно титуловані, всі легендарні спортсмени, всі можуть виграти золото на будь-яких змаганнях. І крім того, всі один одного дуже добре і давно знають. І не один раз зустрічалися і мають різну статистику виграшів перемог. Тому тут які фактори зіграли роль, чому так сталося, це ще питання аналізу довгого і довгого. Але те, що наші атлети знаходяться завжди в п'ятірці і в трійці, і серед переможців. Це дуже круто, бо це прогрес останніх років.